сьогодні ми познайомимо вас з Богданою. Дівчинці 12 років. Любить вишивати і малювати, а в майбутньому хоче стати професійним фотографом. Прислухайтесь до свого серця, може ця дитина чекає на вас? Адже для здійснення всіх заповідних мрій кожному з нас потрібна родина. Тема розмови зі Світланою Миколаївною Клюйко, директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, сьогодні – дитина під опікою бабусі. Як не допустити непоправних помилок у вихованні? Давай знакомиться, как тебя зовут и сколько тебе лет? Богдана, 12 лет. Так, отлично. Что летом делала? Может, чему-то научилась? Лето ж не только отдыхать, да, можно чему-то научиться. Чему научилась? Вышивать. Да. Вот, прекрасно, замечательно. Почему выбрала вышивку? У кого-то увидела или просто модно? Видела? Да, красивая была вышивка, я хотела научиться вышивать. Вышивка такая была интересная, мы не поняли, какие цветы были. В зоне просто зеленое какое-то. Ну, мы не поняли, что это было. Ну, ясно. То есть, ну, что-то очень красивое, что тебя сильно впечатлило. Хорошо. А кто учил вышивать? Кому ты обратилась? Или сама как-то по книжкам, может быть, по схемам? Нет, меня девочки учили. Они вышивали, и меня научили. Так. Твоя первая картина, которая тебе удалась, по твоему мнению, что это было? Вот эти цветы. А что ты хочешь вот еще дальше, допустим? Цветы ты уже вышила, то есть, в принципе, как бы такая основа есть, да? То, что тебе понравилось, ты уже ощутила, что я могу. Дальше вот что будешь еще делать? Вот какую ты, может быть, тебе какую-то картину вот просто хочется? Чисто вот такой порыв души. Сову такую большую хочу. Сову? Да. Почему? Не знаю, она мне понравилась. А вообще животных любишь? Да. Да. Хотела бы, допустим, вот, чтобы дома было много животных? Или, может быть, одно какое-то для того, чтобы с ним дружить, любить, ухаживать? Одно. Так, а кто бы это ты хотела, чтобы был? Попугай. Угу, так, попугай. Не собака, не кошка, а именно попугай. Попугай какой? Большой, чтобы можно было общаться? Хотя с маленькими тоже можно общаться. Ну, или вот маленький? Так, не сильно большой. А почему вот вообще птица? Потому что обычно, да, говорят, собака, кошка, там, котенка, щеночка, а ты вот попугай, и все, и никого больше. Не знаю, ну мне нравятся птицы. Птицы нравятся, да? А что тебе нравится вот среди профессий? Хочу стать фотографом. Угу. Вот как интересно. И вышивать ты любишь, это вот визуальное, да, и фотографом. А пробовала фотографировать? Что-то тебя увлекает? Потому что есть же разные направления, да? Вот можно снимать пейзажи, можно снимать какую-то... Можно снимать природу и только на этом сосредоточить. Животных, людей, портреты, что? Природу. Природу, да. Почему? Природа, в принципе, она располагает, ну, вот как мне, да, вот ходишь, снимаешь там цветы, я немножко тоже, ну, люблю вообще фотографировать, в принципе, как-то успокаивает. Вот я просто вот сама по себе, я в себя погружаюсь. Какие у тебя ощущения? Чего бы ты хотела от этого процесса? Не знаю прям. Что в приоритете? Классная, красивая, профессиональная, интересная фотография с интересным сюжетом или же все-таки свое ощущение в процессе? Что для тебя? Свое. Да. Свое ощущение, да? А вот девочки в 12 лет, да и потом девочки, которые постарше уже, да, они любят так вот сесть. Ой, какая я несчастная. Ну так вот просто, даже вроде все хорошо, а все ничего-то не хватает. У тебя такое бывает? Нет. Не бывает. Отлично, прекрасно, замечательно. Это просто великолепно. У тебя чаще какое настроение? Веселое. Ну, грустного почти никогда не бывает. А что тебя может вот сильно-сильно задеть, допустим? Поступок, ситуация. Чтобы кто-то сестру там обидел, это, ну, вообще у меня, ну... У тебя есть сестра, да? Она намного младше? Старше. Старшая, старшая, так. Вы дружите? Да. Чем она занимается? Она не с тобой сейчас, да? Вот она что? Ну, если старше, да, наверное, работает, может быть, учится. Нет, она в школе учится. В школе учится, да? Угу. Скучаешь? Конечно. А иногда бывает так, что вот в детстве очень люди дружат, а потом как-то, ну, интересы разные, все, да, вот я имею в виду родственников, там, братьев, сестер, а потом как-то так вот не очень общаются. Вот как ты чувствуешь, как бы ты хотелось и как правильно, по твоему мнению, да, сохранять близкие отношения всю жизнь или можно все-таки потом уйти вот в свое плавание, да, и просто иногда интересоваться и в случае чего помочь? Ну да, чтобы сестра была в своей семье жила, а я своей. Ну, общаться надо каждый день, вот как ты думаешь? Нет, конечно.
Не каждый день. Так, а тебе вот вообще не интересно, допустим, как у нее там день прошел? Ну, будет. Или рассказать? Да. Что да? Не интересно или интересно? Интересно. Интересно, да. Ну, значит, в принципе, ты, наверное, будешь каждый день там позванивать или нет? Как нет. ты чувствуешь? Нет. Она своим будем делом занята, а я своим. Ну, и жить где-то вот вместе в одном, допустим, городе, или же все-таки вот разъехаться и просто потом встречаться с большой радостью? Нет, в одном городе, конечно. Чтобы я сестру как-то видела, как-то мы с ней в кафе ходили, там, прогуляли по парку. Да. А какую бы ты семью хотела? Хочу для себя в будущем свою собственную, чтобы муж был спортивный, был мальчик. Чтобы защищал сестру, и сестру тоже хочу. Ой, дочку. Дочку. Да. Дочку. То есть двух детей, да, мальчишку и девчонку, да? Да. Так, а вот, ну, вот как бы хотелось, чтобы девочка была постарше или же мальчишка? Мальчик. Мальчик, да. А работать, вот фотограф, это у тебя, ты хочешь быть профессиональным фотографом? Да. Да, правильно. Что для этого нужно, допустим? Научиться пользоваться фотоаппаратом для начала. Это первое, естественно, да. Учиться где-то ты планируешь, потому что, в принципе, это как бы и можно и среднее образование получить по этой профессии, можно потом пойти дальше, высшее образование. Чтобы, как бы тебе хотелось? Ну, я для начала хочу сначала среднее, а потом высшее образование. Вітаю, шановні друзі, програма «Шукаю батьків» в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. І на теми виховання ми розмовляємо з директором центру Світланою Миколаївною Крийко. Сьогодні наша тема – виховання дітей бабусями. Бабуся – це найкраще, що може бути в житті людини, тому що це доброта, це любов, це взаємоповага і взаєморозуміння. Але стається так, що конфлікти виникають із бабусями. Що робити, як уникнути і що зробити для того, щоб їх не виникало? Будемо дізнаватися просто зараз. Світлана Миколаївна, ваша робота з бабусями і ситуації, в яких опиняються бабусі і діти, вони нестандартні. Чим ви стикаєтеся в своїй роботі, які проблеми виникають у бабусь з дітьми, у дітей з бабусями і, можливо, в сім'ї в цілому? І як їх уникати, як їх виправляти, якщо вже відбулися? Справа вся в тому, що зараз відбувається така тенденція, що вміщення дітей до центру, тобто забирання дітей із сім'ї, воно, як правило, ініціюється бабусями. Бабусі приходять, бачать, як там погано, як неначе зять ображає дочку. Бабуся хоче зробити якнайкраще. Вони у нас люди прогресивні, достатньо свідомі. І слава Богу, що це так відбувається. Інколи вони дійсно праві, якби не бабуся, щоб невідомо, що було б з тою дитиною. Вони перш за все звертаються до служб у справах дітей. Виникає таке бажання їх кудись забрати дитину, щось зробити, щоб, не дай Бог, щоб не трапилося лихо. Дітей вміщують до нас. Але вміщення дитини до нас – це не говорить про те, що бабуся замінила батька і матір. Найбільше всього проявляється ситуація такої гіперопіки над дитиною, але яка вона йде навпроти законності, законів, які є по відношенню до дітей, це тоді, коли батьки з ними щось трапляється. Або мати потрапляє до лікарні, або, не дай Боже, помирає мати. І тоді бабуся вважає, що все. Вона має право на все, має право на дитину, це її власність. Дитина перетворюється у власність, і вона має право робити все, що вона захоче. Але коли її горять
фахівці служби у справах дітей, що вибачте, але необхідно щось, там певні документи надати, що у дитини є батько, якого вони викреслили, зятя викреслили з життя, забули про нього як страшний сон і взагалі вважають, що його не існує в природі. А тут раптом їм говорять, що він існує, батько. Вони приходять до нас, до центру і починають шукати захист від нас. Але справа в тому, що ми даємо консультації і пояснюємо, що не можна їхнього зятя викреслити з життя і назавжди забути і поховати його, того зятя. Він є і він має право на дитину. Інша справа, який він, чи може він виховувати дитину, чи може з ним домовитися. І це вже зовсім інша справа. Але бути впевненим в тому, що я – це, ну, центр Всесвіту, і що я маю право, що захочу те зробити, такого не може бути. Більше того, бабусі у нас молоді є, достатньо матеріально забезпечені. Це пов'язано з тим, що вони їздять за кордон, працюють, гроші, ясно, що вони збирають. Збирають для своїх внуків, для дітей, купляють квартири, матеріально забезпечують своїх внуків і дітей. І тоді бабусі здається, що ви візьміть дитину, нехай вона у вас побуде певний час, тому що мені от час їхати за кордон, у мене там робота. Я приїхала з певної причини сюди, але тут так трапилося, а тепер мені треба негайно повертатися, бо я там втрачу роботу. Я прекрасно розумію, що це дійсно проблема, я прекрасно розумію, що це необхідно треба, але є закон, і закон говорить зовсім про інше. І тому робити такі випадки, забрати внуків, забрати щось там, десь їх там прилаштувати, а найбільше всього звернутися до такого, до служби у справах дітей, розказати, як все страшно, погано і необхідно кудись діти дітей, а потім приходять до мене і говорять, ну хай у вас там побуде 2-3 місяці, я поїду, попрацюю, потім приїду, це такого не може бути. Ми для цього не, нас не створили для того, щоб ми були, ну, камерою схову, як я кажу, для дитини. А треба бабусям обов'язково думати не тільки про матеріальне якесь забезпечення, це необхідно, але й думати про ту мораль, яка буде у дитини. І дуже прикро, коли потім діти починаються, ну, скажімо, починають бабусь, ну, просто, ну, знищуватись. Вони до них відносяться дуже погано. І, на жаль, інколи і руки протягують, і словами вбивають тих нещасних бабусь, які хотіли зробити найкраще. Я думаю, що з цього приводу треба дуже добре думати, все зважувати і приймати рішення правильно. Якщо ви не можете прийняти таке рішення, зверніться до фахівців. Служби у справах дітей у нас працюють, там достатньо фахові фахівці працюють. Є варіанти, варіанти різні, на законодавчому рівні, все можна зробити, але не обов'язково. Навіть можна вмістити до нас на певний час з якоюсь метою, і тоді це принесе тільки користь, а ні в якому разі дитина це не буде, в неї замість любові ненависть з'явиться до цієї бабусі. Я думаю, що ми змінимо своє ставлення до такого становища, і самі бабусі будуть розуміти, що вони роблять дуже хороше діло, необхідне, потрібне, і обов'язково воно принесе користь сім'ї. Дякую, Світлана Миколаївна. Ситуації бувають різні. Вони бувають дуже складними. Але все ж таки навкруги нас, поруч з нами, є люди. Є люди, які можуть допомогти. Це може бути сім'я, це може бути спеціалісти, певні фахівці. Потрібно лише звертатися, не боятися звернутися до свого родича, до свого друга, а в певних ситуаціях до спеціаліста. І все вирішується. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв» через тиждень.